Наразі в місті Черкаси функціонує 7 садочків. Функціонують вони по різним мікрорайонам міста для того, щоб закрити максимальну потребу людей, які потребують перебування дитини в садочку. Також працюють вони для визначених категорій людей. Це працівники критичної інфраструктури, працівники медицини, працівники правоохоронних органів, тобто ті, хто забезпечують життєдіяльність міста та забезпечують правопорядок в час воєнного стану. Перед відкриттям садочка керувалися тим, що було забезпечене укриття для дітей під час повітряної тривоги. Ну, у нас воно створене, таке приміщення тимчасове. Воно дає нам змогу дітей надавати їм безпечні умови. Ми створили там і розвивальний куточок. Створений алгоритм дій під час повітряної тривоги. За групами закріплені всі працівники дошкільного закладу, які дуже швидко допоможуть опустити дітей в безпечне приміщення. Всі групи змішані, тобто немає такого, що приймають тільки тих дітей, які навчаються в цьому садочку. І з будь-якого куточка міста можна записуватися в той садочок, який зручно доставляти свою дитину. Для переселенців діють ті ж самі правила, що для містян. Тобто, якщо це працівники критичної інфраструктури, правоохоронних органів і всіх тих категорій, які були перелічені раніше, вони можуть своїх дітей здавати в дитячий садочок. Для цього потрібні довідки про стан здоров'я, відповідні. Для цього потрібні довідки з місця роботи про те, що дійсно батьки працюють на тих підприємствах, які забезпечують життєдіяльність. Також підписується договір, звичайно, тому що оскільки маємо ми воєнний стан, дуже багато непередбачуваних зараз обставин, дуже велика небезпека існує для дітей, тому, звичайно, є нюанси, які слід батькам усвідомлювати. Я скучила за садочком. Тобі тут подобається? Так. А що подобається робити в садочку? Гуляти з друзями. Тобі багато тут друзів? Так.